Микола Гоголь, ревізор, переклад Остапа Вишні. Хлістаков. Хороші заклади. Мені подобається, що у вас показують приїжджим усе в місті. В інших містах мені нічого не показували. Городничий. В інших містах, насмілюсь доповісти вам, градоправителі й чиновники більше турбуються про свою користь. А тут, можна сказати, немає іншого помислу, крім того, щоб благодіянням і невсипущістю заслужити увагу начальства. Хлістаков. Сніданок був дуже добрий, я зовсім об'ївся. Що у вас кожного дня буває такий? Городничий. Навмисно для такого приємного гостя. Хлістаков. Я люблю поїсти. Адже не те живеш, щоб зривати квіти на солоди. Як називалась та риба? Артемій Филипович, підбігаючи. Лабарданс. Хлістаков. Дуже смачна. Де це ми снідали? В лікарні чи що? Артемій Филипович. А так, у богоугодному закладі. Листаков. Пам'ятаю, пам'ятаю, там стояли ліжка. А хворі видужали. Там їх, здається, небагато. Артемій Филипович. Чоловіка 10 залишилося, не більше. А інші всі видужали. Це вже так заведено, такий порядок. З того часу, як я перебрав начальство, може вам здасться навіть неймовірним. Всі, як мухи, видужують. Хворий не встигне увійти до лазарету, як уже здоровий. І не стільки медикаментами, стільки чесністю і порядком. Городничий. Вже який, насмілюсь доповісти вам, запаморочливий обов'язок градоначальника. Скільки лежить усяких справ щодо самої чистоти, лагодження, направи. Одне слово, найрозумніша людина натрапила б на труднощі, але дякувати Богу, все йде добре. Інший городничий, звичайно, дбав би про свої вигоди. Але чи вірите, що навіть як лягаєш спати, все думаєш, Господи, Боже ти мій, як би так влаштувати, щоб начальство побачило мою відданість і було вдоволене? Артемій Филипович набіг. Ото дурий світ, як розписує, дав же Бог такий талант. Хлістаков, це правда. Я скажу вам, сам люблю іноді замудруватись, іншого разу прозою, а іншого і віршики викинуться. Та мене вже скрізь знають, з гарненькими актрисами знайомий. Я ж бо теж різні водевільчики, літераторів часто бачу, з Пушкіним. На дружній нозі, бувало, часто кажу йому, ну, що, брат, Пушкін? Ну, так, брат, відповідає, бувало, так якось усе. Признаюся, Гоголь один з моїх найулюбленіших українських авторів, і це для мене велетенське джерело натхнення. Я колись гортав повне зібрання творів Гоголя, і там був його гербарій. Він, виявляється, робив, збирав всякі рослинки, робив гербарій. І я сьогодні вирішив зробити таке саме, я буду до кінця карантину кожного дня в книжку вкладати по невеличкій рослинці. До чого я веду? Я веду до того, що Гоголь – це прекрасний автор, його потрібно читати, особливо тепер, і він завжди нас на щось спровокує, щось творче.
Ну, а тут ще треба зважати, що переклад Остапа Вишні іншого генія, так? І от, власне, коли ми маємо справу з геніальною мовою Гоголя, але яка звучить інакше, яка звучить ще більш українською, назвімо це так. Тому мені здається, що тут може бути дуже добра, до речі, інтенція до того, аби читати не тільки Гоголя, але й сміятись не тільки з Гоголя, але й сміятись з Вишні так само. І це прекрасно можна поєднати. Да, вот я раньше работал тоже с женитьбой Гоголя в русском, ну, по-русски и в украинском переводе. И, конечно, конечно, феномен Гоголя то, что он на русском языке пишет по-украински. Вот я так ощущаю, как его, вот, как он строит эти фразы, как это, и в переводе «Вишни» это, конечно, звучит, ну, как природно, как очень природно.